Національний авіаційний університет – найбільший авіаційний виш України. Потужні науково-педагогічні школи дають можливість готувати не лише фахівців інженерного профілю, але й економістів, юристів, екологів, перекладачів, дизайнерів. Національний авіаційний університет сьогодні – сучасний дослідницький високотехнологічний виш, який отримав загальнодержавне і міжнародне визнання за вагомий внесок у розвиток національної освіти і науки. Національний авіаційний університет є провідним навчальним закладом, одним із кращих університетів світу серед університетів і вищих навчальних закладів, які готують авіаційних фахівців. Унікальність університету полягає в тому, що тут органічно поєднується теоретична підготовка, практична підготовка. З цією метою в університеті є розвинута інфраструктура, яка включає велику кількість літаків. Наприклад, якщо взяти музей авіації, який знаходиться недалеко від університету, то там більше 60 типів різних літаків, на яких студенти проходять практику. Крім того, знову ж таки, є унікальний ангар, в якому ми зараз знаходимось, де представлена велика кількість літаків, які можна подивитись, які можна відчути, щоб та теоретична підготовка, яка є, була підтверджена вже конструктивними особливостями кожного із типів літаків. Власне, це учбові експонати повітряних суден, які вивчаються протягом певного часу на дисциплінах, які присвячені вивченню конструкції літальних апаратів, на дисциплінах, які присвячені особливостям їх технічної експлуатації. Ми з вами, як фахівці, в більшій мірі все ж таки наземники, які не займаються безпосередньо процедурами технічного обслуговування повітряного судна, займаємось питаннями, присвяченими якраз особливостям наземного обслуговування повітряних суден на пероні. Можна взяти за взірець любий з цих експонатів, власне, з тих моделей повітряних суден, які тут знаходяться, для того, щоб на його зразку зрозуміти, яким чином відбувається повний цикл наземного обслуговування на пероні. Час, який на пероні обслуговується повітряне судно, він суттєво обмежений. Обмежений саме з позиції економії часу авіакомпаніями. Вони не можуть мати таку розкіш, як дуже довго тривалий час обслуговувати літак на пероні. Наскільки, як ви думаєте, загальна тривалість отого циклу обслуговування, ну, скажімо так, середньомагістрального повітряного судна? Ну, влада знає, звичайно, 30-45 хвилин, це правда, не так воно є, але дивлячись на тип і модель, і пасажиромісткість повітряного судна, ця цифра суттєво коливається. Це очевидно, правда? Ну і, власне кажучи, дійсно 30-45 – це десь на кшталт Боїнгу 737-727. Це технологічний графік, який визначає повний цикл наземного обслуговування, якраз сягає 45 хвилин, не більше. Якщо буде більше, то будуть проблеми з боку, напевно, авіакомпанії, будуть якісь судові позови до аеропорту, чому, мовляв, так довго відбувається цей процес. У нас, між іншим, більшість випускників працює, звичайно, в аеропортах саме з позиції, ну, скажімо, супервайзерів або агентів з наземного обслуговування повітряних суден. Це люди, які контролюють всю ситуацію на пероні, на радіозв'язку диспетчер перонного комплексу і, власне кажучи, вони постійно оперативно відслідковують весь цикл наземного обслуговування повітряного судна по хвилинам. Тому знати треба, перш за все, так званий графік технологічний наземного обслуговування конкретного типу повітряного судна. Слід зазначити, що в університеті готують не тільки фахівців для експлуатації авіаційної техніки, але також і конструкторів. І в останні роки бурхливо розвивається у нас конструювання і виробництво літаків безпілотних. Те, що потребує зараз Україна, і не тільки Україна, але і світова громада. Наприклад, в університеті розроблено 6 типів безпілотників з електродвигунами, з поршневими двигунами.
Нами підписано меморандум з Укроборонпромом для того, щоб можна було передати ті напрацювання, ті розробки, які науковці створені в університеті, передати для серійного виробництва. Що є важливим для університету? Що такі об'єкти поєднують у собі унікальні роботи, пов'язані із створенням нових матеріалів. У даному випадку ми використовуємо композитні матеріали. Композитні матеріали останні роки тільки почали прогресивно розвиватись. Авіоніка даного класу є найбільш наукоємною. Крім того, знову ж таки, тут впроваджуються нові інформаційні технології, оскільки для їх реалізації необхідно застосовувати нові уже датчики інформації. Якщо говорити про навігацію, знову ж таки, створена унікальна теорія в університеті, яка об'єднує уже класичну навігацію з геопросторовими питаннями, геопросторова навігація, яка корелюється з кореляційно-екстремальними новими методами. Тому такий симбіоз якраз і дозволяє вирішувати принципово нові задачі. Ряд наших безпілотників, які розроблені в університеті, вони пройшли випробування на сході України, вони показали свої якості, необхідні для того, щоб вирішувати завдання, і практично з допомогою літаків, які створені в університеті, ми повністю можемо закрити не тільки свій ринок, але і вийти на експорт. Для цього потрібно підключити виробництво. Такий досвід вже є. Ми розпочали роботу з заводом «Меридіан» для того, щоб поставити окремі моделі на серійне виробництво. Навчаємо студентам практичних навиків з обслуговування повітряного руху для забезпечення безпечного, впорядкованого та прискореного повітряного руху в повітряному просторі України. Наш інститут аеронавігації охоплює в своєму складі 7 випускових кафедр і одну невипускову – кафедру авіаційної англійської мови. Інститут аеронавігації здійснює підготовку за такими напрямами, як авіоніка, системи управління літальними апаратами, телекомунікація, радіотехніка, аеронавігація також. Випускники нашого інституту є надзвичайно конкурентно спроможними на ринку праці і не тільки України, а й за її межами. І це відбувається завдяки низці чинників. Одним з таких є тісна співпраця нашого інституту із майбутніми роботодавцями. І відповідна підготовка відбувається до вимог майбутніх роботодавців. Це і «Украерорух», це і гелікоптери України, це і державне підприємство «Антонов» та багато інших. Іншим складником є володіння нашими випускниками англійською мовою. І саме цьому присвячена діяльність нашої кафедри. Саме для цього в Інституті аеронавігації був запроваджений і успішно реалізується англомовний проєкт, в межах якого викладання всіх без виключення дисциплін відбувається англійською мовою. Основним завданням нашої кафедри є підготовка студентів до рівня, четвертого рівня ІКАО. Оцінювання та підготовка наших студентів також проводиться відповідно до системи Ради Європи. Наші студенти є дуже креативними і цілеспрямованими. Вважаю, що наш інститут допомагає їм здійснити їх мрії. Ще з 10 класу я зацікавилася авіацією, а саме питанням, як виконується управління повітряним рухом. На жаль, я не змогла здати спеціалізований тест, щоб стати диспетчером, але я обрала суміжну професію інженера. Моя майбутня професія – це інженер з управління автоматизованими системами управління повітряним рухом. Ще з другого курсу я почала брати участь у різноманітних наукових конференціях. З того часу я почала свою наукову діяльність. За навчальні досягнення після третього курсу від кафедри я попала на стажування до Брюсселю у Європейську організацію з безпеки аеронавігації. Навчання ведеться англійською мовою, тому дуже цікаво вивчати технічну документацію, здобувати знання англійською мовою.
Я проводжу свої дослідження наразі для дипломного проєкту з теми завмирань у сигналу у авіаційному супутниковому каналі зв'язку. Ці дослідження можуть бути надалі використані у різноманітних країнах для поліпшення зв'язку та передбачення різноманітних проблем. Університет є унікальним в плані розвитку інформаційних технологій, в плані розвитку супутникових технологій. С этой метою створено аэрокосмический центр. На кафедре были подготовлены специалисты по обработке полетной информации, так называемых черных ящиков. Поскольку в свое время кафедра была центром переподготовки практически со всего Союза, со всего мира, приезжали специалисты как авиационных компаний, так и аэропортов для повышения квалификации. В настоящее время это единственная кафедра, где реально привлекаются специалисты, наши выпускники и специалисты, преподаватели кафедры при расследовании летных происшествий. Кроме этого, на кафедре подготавливаются специалисты по соответствующей специализации, которые могут работать в различных сферах. Как правило, это и банки, это и фирмы компьютерные, это налоговые всякие структуры, где необходимы специалисты этого направления. Мы стараемся наши учебные программы и учебные планы оперативно подстраивать под то, что требует жизнь. И активно сотрудничая с компаниями компьютерными, мы оперативно меняем и учебные программы, и планы, и, соответственно, курсы лекций, лабораторных работ таким образом, чтобы наши выпускники, а их уже расхватывают на третьем-четвертом курсе, то есть все, что новое выходит, пытаемся мы это использовать у нас в учебном процессе. В 1970 році була створена кафедра комп'ютерних технологій будівництва. У нас є історія розвитку кафедри, якими науковими проблемами займається ця кафедра, творчо підходить до створення сталезалізобетонних конструкцій, механіки залізобетону, де професором є професор Колчунов, який керує цим напрямком. І дуже потужний напрямок будівельної механіки, професор Вірюшський очолює цей напрямок. А також, так як кафедра в нас комп'ютерних технологій будівництва, професор Барабаш, яка захистила дисертацію на цю тему, очолює цей напрямок. Цей напрямок створюється завдяки поєднанню досвіду і практики. Я відповідальна на кафедрі за комп'ютерні дисципліни. Наша кафедра є єдина в Україні стосовно напрямку комп'ютерної підготовки в галузі будівництва. Комп'ютерний клас нашої кафедри викладаються дисципліни на сучасному програмному забезпеченні Ліра Сапер, Мономах Сапер, Сапфір. Це програмне забезпечення в нас є ліцензійне. В нас так званий безперервний план комп'ютерної підготовки майбутніх фахівців. Вони вивчаються з початку другого курсу до п'ятого різного рівня комп'ютерні дисципліни. На п'ятому курсі вони повинні зробити комп'ютерний розрахунок якоїсь реальної будівлі або споруди, або будівлі аеропорта. Наша кафедра гордиться нашими випускниками, а також співробітниками, які також являються випускниками. Я розробляю сталезалізобетонні конструкції, які запроваджуються в Україні, Росії, в Казахстані. Також розроблені методи руйнування залізобетону, особливо тріщиностійкість, якими опікується доктор наук, професор нашої кафедри Колчунов Володимир Іванович. Завдяки англомовному проєкту наші випускники працюють і за кордоном. Кафедрі поєднано і досвід, і креативність мислення молодих науковців. На кафедрі існує багато лабораторій, які дають можливість студентам розвиватися. З 2003 року в Національному авіаційному університеті відкрито спеціальність архітектура і спеціальність дизайн. Спочатку виглядало дуже дивним, що це сталося саме в авіаційному університеті. Але це нам дало нові можливості для творчої роботи і як в навчанні студентів, і як в тих результатах, які ми отримали і в практичній роботі, і в творчій роботі. Авіаційний університет – це проєктування, експлуатація аеродромів і авіаційної техніки. З огляду на це, в архітектурі ми маємо нові можливості. Наприклад, є проєкт будинку з вітродвигуном. Це нове слово в архітектурі. В світі почали активно використовувати
саме вітрову енергію для енергозбереження і для забезпечення будинків своєю енергією для їх потреб. Така цікава тема, яка зараз дуже є актуальною при висотній забудові і при високоплотній висотній забудові, це аерація житлової забудови. На обладнанні і на остаткуванні кафедри аеронавігації ми маємо змогу експериментувати з видами забудови і з висотністю забудови. Це так само можна рахувати і як наукові досягнення, і як потенціал для подальшого проєктування. Ще одне те, що ми маємо саме в авіаційному університеті, це використання новітньої техніки. Наприклад, зараз в нас працює 3D-принтер, на якому студенти мають змогу опановувати 3D-моделюванням, робити макети, використовувати ці макети і в своєму проєктуванні, і в тих експериментах, про які я казала вище. Наукова робота. Це і редизайн аеропортів, це редизайн салонів літаків, це дослідження санітарно-захисних зон у зоні забудови, наближених до аеропортів. Це нові технології аеровокзальних комплексів і проєктування аеровокзальних комплексів з використанням новітніх конструкцій і новітніх будівельних технологій. Цей будинок у нас був експериментально запроєктований в аеродинамічній трубі, тобто це поверхня будинка, фасадна поверхня, зроблена в таких обрисах із використанням таких новітніх матеріалів, що всі потоки повітря, навіть при повному штилі, збираються і направляються на отой вітродвигун. Тобто виробляється електрична енергія, це вже розповсюджено по всьому світу, але саме така форма будівлі, то ми ще її такої не бачили. Це є прогрес. Це чистий технічний розрахунок того, якою повинна бути поверхня фасаду будинку, стимулювала рух повітря до визначеної точки. Унікальним є, знову ж таки, використання аеродинамічної труби, яка є, що дозволяє нам відпрацьовувати нові аеродинамічні форми новітніх літаків, які ми пропонуємо для озброєння Збройних сил України. Окрім авіаційної тематики, також є ряд робіт, які пов'язані, наприклад, з акустичним моніторингом. На базі університету створена унікальна система, умовно називається так, електронне вухо, яке дозволяє за звуковими сигналами проводити ідентифікацію об'єктів. Знову ж таки, це потребують Збройні сили України, і ми підготовили необхідні документи для серійного виробництва даних засобів. Ті структури, які є, як центр новітніх технологій, потім інша структура, яка тільки розпочинає розвиватися в Європі, ми якраз підтримуємо цей напрям, це створення докторських програм. Докторські програми – це новий тип підготовки уже кандидатів наук на якісно новому рівні відповідно до міжнародних уже вимог. У цьому контексті університет, один із трьох університетів України, виконує міжнародний проект, пов'язаний з реалізацією нових вимог, європейських вимог, які необхідно впроваджувати у кожному вищому навчальному закладі, в якому опікуються якраз підготовкою аспірантів і кандидатів наук нової формації. Я не буду зупинятися на докторантурі, оскільки це якби продовження уже того циклу після завершення навчання в аспірантурі, після захисту. Це також є надзвичайно важливим, актуальним, але це вже якби за бажанням кожного із співробітників, хто хоче покращити свій якісний стан. Він якраз і продовжує роботу у цьому напрямі. Ну і ще один важливий момент, який є, це те, що ми піднімаємо статус наших періодичних видань для того, щоб попасти в світові індекси цитування. Також проведена
робота по присвоєнню, наприклад, індексів ДОІ, для того, щоб статті, які пишуть науковці, не попадали зразу у світову базу даних, фактично формування світової бази знань, яка є надзвичайно актуальною. Тому інформаційний ресурс в університеті є потужним, постійно розвивається, постійно оновлюється. Навчально-наукової діяльності є, як уже було сказано, екологізація змісту освіти. У цьому напрямку ми проводимо щорічну науково-практичну конференцію, яка називається «Архітектура та екологія». Видаємо ось такий збірничок, в якому обов'язково беруть участь студенти, і цим ми активізуємо їхню наукову діяльність. Завдяки зусиллям нашої невгамовної Марії Миколаївни Тимошенко було підготовлено ось таке унікальне видання. Це наш внесок у відродження зруйнованого Донбасу. Ця книжка спрямована на те, щоб будь-яка людина, не маючи досконалих знань і умінь у будівельній справі, могла з мінімальними ресурсними і часовими витратами побудувати собі будинок. У моїй родині Бажанів, з котрої я, це було вже не перший раз, якщо ми робили роботи, котрі стосувалися всі. Видавала, Бажан видавав газети, і вірші, і гімн, це все, що робилось в ці часи для всієї України. А ми тепер, архітектори, зробили книжку, збираючись на матеріали 47-го року, коли ще була війна, і ми вчились по ним, як відроджувати нашу Україну. Хотілося б мені сказати, що у нас в переліку авторів тут 20 людей. Як архітектора ми теж таки працюємо в напрямку будівництва і всієї держави і народу, а як нащадки бажанівського роду, як дочка Бажана, мені б хотілося, щоб всі знали, що це наш родовід, це наша порода українська, котра продовжується в цій книжці, і ми хочемо, щоб всі бачили і розуміли, що наші коріння, котре йшли в літературному напрямку, знаходить своє рішення в архітектурному напрямку. Дизайн інтер'єру є дуже важливою складовою архітектури, тому що, власне, ця спеціальність створює середовище перебування людей. І тому є величезне значення забезпечення студентів науковою, популярною і методичною літературою. У нас на кафедрі і взагалі в інституті працюють люди з величезним багажем публікацій і знань. І крім того, ми випускаємо методичну літературу, підручники, наприклад, основи дизайну інтер'єру, підручник конструювання меблів та обладнання інтер'єру, які видані в кольорі і є дуже цінним підґрунтям для навчання студентів. Зочий. Це людина, яка поєднує три аспекти будівельної справи. Спочатку архітектор, потім будівельник і художник. Чим цікавий оцей проєкт? Бо тут проявляється специфіка нашого закладу, бо у нас заклад авіаційний. Ви знаєте, що зараз авіація розвивається у напрямку безпілотних літальних апаратів. І отут саме ми спромоглися розробити такий науково-впроваджувальний центр для безпілотної авіації. Тут буде і проєктуватися ці маленькі літаки, дрони, вони будуть виготовлятися, апробуватися, і, що найважливіше, буде здійснюватися підготовка операторів цих дронів. Бо цим літаком має хтось керувати, причому грамотно, на великій відстані, так, щоб він цілеспрямовано виконував свої функції. В Україні зараз дуже багато занедбаних аеропортів цивільних і аеродромів, які не експлуатуються. І для того, щоб активізувати вантажоперевезення із Європи в Україну і назад, нам потрібно у кожному такому аеропорті створити авіаційно логістичний центр для того, щоб можна було приймати вантажі, їх перекомпоновувати і розвозити за призначенням. Як досягти отаких високих результатів? Ну, зрозуміло, якщо ми звернемося, наприклад, до досвіду далекої Японії, яка знаходиться географічно далеко, але близька по духу, то от культура, внутрішня культура, вона дозволила привести до високої якості виробництва. Тому головним в досягненні результати – це є внутрішня культура, це культура, яка пов'язана з розвитком професіональних якостей. Тобто професіоналізм і культура
апаратура – це те, що дозволяє створити як нову техніку, так і побудувати нормальне суспільство. Національний авіаційний університет – великий науково-освітній центр, в якому створені всі умови для якісного навчання та володіння професією. Ряд інститутів займають провідне місце в світовій спільноті, видають результати, які є не просто конкурентоздатними, а є кращими у світі. Ми розпочали цикл робіт на замовлення уже як Канади, так і Сполучених Штатів Америки. Розпочати роботи, пов'язані з реалізацією тих проєктів, які проводить НАСА, і інші проєкти. Наші студенти дуже творчо мислять. Вже починаючи з третього курсу, в них індивідуальні курсові роботи, спрямовані на їх творчий підхід до конструювання, до проєктування. Наукова робота в нашому інституті з спеціальності архітектура, зі спеціальності дизайн, так само пов'язана з об'єктами, які вивчаються і які опановують студенти в авіаційному університеті. Це і редизайн аеропортів, це редизайн салонів літаків, це дослідження санітарно-захисних зон у зоні забудови, наближених до аеропортів. Це нові технології аеровокзальних комплексів і проєктування аеровокзальних комплексів з використанням новітніх конструкцій і новітніх будівельних технологій. В межах проєкту «Дніпровська перлина» була запроєктована база відпочинку, коли уся забудова пансіонату була винесена на понтони, а територія острова була використана як пейзажний парк. На кафедрі архітектури Національного авіаційного університету у співпраці з Департаментом містобудування і архітектури Київської міської адміністрації було розроблено кілька цікавих проєктів. Серед них – паспортизація міського середовища вулиць Києва. Серед них – проєкт «Дніпровська перлина», який передбачав проєкти забудови схилів Дніпра у межах міської риси міста Києва. Серед них є проєкт «Київ самобутній», коли Подол і області Києва, які прилягають до цієї місцевості, були запроєктовані з урахуванням збереження історичного середовища. Цікавим є, наприклад, от представлений тут проєкт забудови свята Іоаннівського монастиря. Це біля села Ковалівки Київської області. Цікавим є те, що за цим проєктом, за студентським проєктом, розроблюється робоча документація, і майже половина з того, що ми бачимо на цій картинці, вже побудована настоятелем цього монастиря. Навчально-науковий інститут інформаційно-діагностичних систем. Створений він був спільним рішенням Служби безпеки України та Міністерства освіти і спочатку був орієнтований на підготовку фахівців захисту інформації. Потім він розширився і зараз включає 10 спеціальностей, які ми готуємо. Серед цих спеціальностей є дуже унікальні спеціальності, але всі їх поєднує цікава річ, а саме поєднання сучасних засобів електроніки, використання цих засобів електроніки і сучасних комп'ютерних інформаційних технологій систем. Навчання відбувається на поєднанні підготовки фахівців теоретичної і практичної. Практична підготовка проходить з використанням наукових досліджень. Одним з напрямів таких досліджень є створення інформаційно-вимірювальних і діагностичних систем. Такі системи будуються на поєднанні електронних засобів і сучасної комп'ютерної техніки. Такі наукові дослідження використовуються студентами в майбутньому, тобто при підготовці фахівців вищої кваліфікації – це аспірантів і докторантів, які по закінченні залишаються на викладацькій роботі в Національному авіаційному університеті.
обрав я національний університет, тому що в моїх очах це був найпрестижніший навчальний заклад. І я не розчарувався, я зміг продовжити свою наукову діяльність у майже у будь-яких сферах. Я став лауреатом міжгалузової олімпіади з програмування. Та на даний момент я працюю над автоматизацією систем керування енергетикою. Я працюю над джерелами альтернативної енергії, які є дуже перспективними, тому що майже всі ресурси на землі, які ми використовуємо для енергії, вони вичерпні. На екрані ви бачите симуляцію ротора Савоніуса. Це новий вітрогенератор, який дозволить по максимуму використовувати енергію вітру, тому що вітряки, які ми маємо на даний момент, вони не дуже ефективні і вони працюють тільки від дуже сильних поривів вітру. Даний ротор, як ви можете побачити, буде робити навіть при наймаліших поривах вітру. І його енергетична ефективність набагато вища. Також його набагато дешевше робити. І тому це дуже важливо для нового кроку у слові альтернативної енергії. Наші випускники працюють в таких структурах, як Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України, а також в фінансових учреждениях, де використовується інформаційна захист. Специфікою преподавателів нашої кафедри является своеобразная узкая направленность, которая заключается в том, что человек, который затем будет выпущен нашей кафедрой, должен обладать специфическими умениями и знаниями. Защита информации говорит сама за себя. И при наборе наших студентов мы особое внимание уделяем в том числе и психологическому портфелю нашего будущего выпускника. Профессорско-преподавательский состав на кафедре довольно-таки сильный. Состоит из трех докторов технических наук. Практикум, лабораторки и дипломное проектирование, преддипломную практику мы осуществляем в том числе и на базе аэропорта Жуляны, системы охраны объекта которого оснащены по последним международным стандартам. Наши преподаватели и студенты активно сотрудничают с университетами других стран. Например, это Казахстанский университет имени Сатпаева. Это конференции, которые проходят на базе университетов в Польше и Болгарии. И в этом процессе у нас активно участвуют как наши преподаватели, так и наши студенты. На сьогодні безпека інформації або ж кібербезпека – це одна із провідних галузей. І саме Національний авіаційний університет є одним із найперспективніших університетів, які займаються даною спеціальністю. Свою наукову роботу я почала ще у школі, була лауреатом всеукраїнських наукових робіт Малої академії наук і продовжила дану діяльність у університеті. Взагалі, моя кафедра безпека інформаційних технологій співпрацює зі студентами, є можливість відвідувати різні конференції, як міжнародні, так і українські. Кафедра надає можливість друкуватися у наукових журналах, таких як «Безпека інформації», захист інформації. Я стала лауреатом премії Верховної Ради України за свої досягнення. За роботу у сфері захисту інформації назва теми «Мас-медіа як канал маніпулятивного впливу на особу та соціальну групу». Займаюся наукою у сфері інформаційно-психологічної безпеки, мас-медіа, маніпулятивного впливу мас-медіа та впливу країни-агресора на Україну. Взагалі на кафедрі та в інституті, я вважаю, працюють професіонали своєї справи. Ну, викладачі нашої кафедри багато часу приділяють для студентів. На сьогодні є розроблене наукове студентське товариство «Сайбертах» та наукове товариство аспірантів, докторантів та молодих вчених Національного авіаційного університету, який працює із студентами і надає можливість для студентів публікуватися та брати участь у різних конференціях. Є ще спеціальність адміністративний менеджмент, управління безпекою інформаційною. Такий напрямок, як автоматизоване комп'ютерне виробництво. Вивчають системи управління, автоматизацію на підприємстві і працюють в різних галузях України. Є система, яка майже ексклюзивна в нашому університеті, це системи біокібернетика.
спеціальність біокібернетики, а спеціалізації – це біотехнології та аерокосмічна медицина. Ми готуємо не лікарів, ми готуємо людей, які обслуговують, налаштовують і використовують технічні засоби, складні технічні засоби для медицини, для лікарів. Є дуже цікава, на мою думку, спеціальність – світлотехнології, електротехнології. Це різні підсвітки від, скажімо, Майдану Незалежності до аеродромів, підприємств. І завершує цей весь спектр, мабуть, спеціальності прикладна математика. Це фахівці, які не тільки вчать математику, а які роблять аналіз для банків, прогнозування, ризики і таке інше. Ці фахівці ми теж готуємо, і вони працюють на підприємствах як аналітики. Юридичний інститут Національного авіаційного університету є структурним підрозділом університету, який здійснює підготовку фахівців у галузі правознавства. Свою роботу юридичний інститут НАУ здійснює в трьох напрямках, а саме у виховному процесі, в навчальному та науковому. Безпосередньо хочеться відзначити важливу роботу юридичного інституту та всіх його представників в сфері наукової роботи. Оскільки кожного року проводяться різноманітні конференції, конкурси та заходи саме у науковій сфері. Я є представником первинної профспілкової організації Національного авіаційного університету та головою профбюро юридичного інституту. Тому безпосередньо беру участь в організації різноманітних заходів, як наукових, так і творчих, так і виховних. Важливу роль приділяю проектам обміну досвіду та стажувань. Беру активну участь в всеукраїнських та міжнародних конференціях, наукових форумах, конкурсах, тим самим представляючи як юридичний інститут, так і Національний авіаційний університет, як на всеукраїнському рівні, так і на міжнародному. Навчання мені дуже подобається. За 4 курси я вже взяв участь в понад 15 наукових міжнародних конференціях та перекладацьких конкурсах. Були літературні роботи, зайняв також друге місце в нашому конкурсі для усних перекладачів. Ми здобуваємо, по-перше, як загальні навички англійської мови, так і технічно. Дуже подобається ще також, що у нас поглиблення вивчення саме авіаційної термінології. Ми дуже активно її використовуємо, розбираємо тексти і кави. У нас все засновано в основному на практиці. У нас дуже широкий профіль, ми вивчаємо загальну англійську мову, тобто ми можемо і в звичайному бюро перекладі працювати при будь-яких посольствах, а також інститутах ІКАО, аеропортах. Що є оригінальним, цікавим? Це те, що до нас приходять молодь, яка зацікавлена одержати глибокі професійні знання. Для того, щоб покращити їх майбутнє, 14 спеціальностей, які є в університеті, повний цикл навчання виконується англійською мовою. Тобто англійська є тим необхідним інструментарієм, так же, як і вміння користуватись комп'ютером, так же, як і вміння створення унікальних програм, що є також надзвичайно актуальним, важливим для того, щоб забезпечити молоді майбутнє, яке фактично вони самі собі вибирають і яке буде у подальшому реалізовано. What do you enjoy about traveling? What do you enjoy? Everything that we just discussed. Everything. There's something special as for you. You are individuals, you are so different. Maybe new type of food, some traditional food of the country. Catering. You mean, okay, kitchen, you cuisine, it's called cuisine. So national cuisine is a good experience when we try national cuisine. And maybe somebody else will tell me something different that you that attracts you in traveling, okay? Інститут міжнародних відносин було створено за умови того, що він буде розвиватися в системі Національного авіаційного університету. Спеціальності саме створені такими, що вони будуть сприяти розвитку авіаційної промисловості. Це і проблема торгівлі, це і проблема міжнародного співробітництва в системі ІКАО. Тобто ми повинні увійти в нишу саме авіаційної галузі. Які спеціальності у нас на сьогодні? Міжнародні економічні відносини, міжнародний бізнес, міжнародна інформація, журналістика, міжнародне право, туризм. Для підготовки аспірантів створено
центр новітніх технологій. В центр новітніх технологій ми набираємо студентів після другого курсу навчання, які мають на меті роботу з провідними науковцями, з Академією наук, академіки, члени кореспонденти Національної академії наук, також є керівниками даних робіт, які проводяться в університеті. Наші викладачі намагаються співпрацювати з Кембриджем, з європейськими університетами, щоб підвищувати свою кваліфікацію для того, щоб був достатній рівень знань, який можуть дати нашим студентам. Наш інститут економіки і менеджменту має багаторічну вже досвід, традиції. Тому що у нас дуже багато випускників, які роз'їхалися по всьому бувшому Радянському Союзі, а зараз і співпрацюємо з іншими країнами. У нас дуже багато навчається китайців, в'єтнамців, з Узбекистану, з Туркменістану. Ми налаштовуємо студентів своїх на інновації, на креативне мислення для того, щоб вони, скажімо, розкривали себе як особистості, щоб не було в них якихось рамок досліджень, рамок світогляду. Відносини людини і довкілля важливі в будь-яких аспектах життєдіяльності людини. Наш інститут сьогодні об'єднує 6 кафедр, і всі вони мають безпосередній стосунок до довкілля і людини. Це кафедри безпеки життєдіяльності, кафедра екології, кафедра землевпорядних технологій, кафедра аерокосмічної геодезії, кафедра хімії і хімічних технологій і кафедра біотехнології. Самі назви кафедри говорять про те, що ми готуємо фахівців, які опікуються, починаючи від земельних відносин і завершуючи безпосередньо охороною довкілля. У нас працюють дуже хороші фахівці, які є експертами багатьох міністерств відомств України, також багатьох комітетів міжнародних, в тому числі і Міжнародної організації цивільної авіації ІКАО. Студенти наші виступають на міжнародних національних олімпіадах, і ми пишаємося тим, що студенти саме нашого інституту приносять кожний третій диплом переможця конкурсу наукових робіт або олімпіад. З першого курсу на протязі своєї учоби я розробив роботизований мобільний екзоскелет Юніекзо, який впоследствии став технологічним стартапом. В тестовому образці запись ведеться непосредственно з моєї походки і потім переводиться вся інформація на комп'ютер, де її ми вичисляємо. Коли ми записали ці движения, выводим по математической формуле адаптивную цифру для этого движения, и мы добиваемся того, что серводвигатели на ногах начинают двигать сами ноги. Это мобильный роботизированный экзоскелет, который разработан для людей с ограниченными возможностями, для людей с переломанными и парализованными конечностями, который должен как и помочь людям, так и реабилитировать их поврежденные конечности намного эффективнее и дешевле, чем это предлагают европейские и зарубежные аналоги. Университет помог мне как и технологической базой, так и теоретической. Они всецело поддерживали мой проект и поддерживают. Студенты Национального авиаційного університету беруть участь в наукових та науково-технічних як конкурсах, так і олімпіадах та творчих змаганнях, де представляють Національний авіаційний університет на гідному рівні. Студенти Національного авіаційного університету займаються в різних секціях спортивного напряму, починаючи від шахів, закінчуючи футболом та шейпінгом, оскільки наші студенти займають призові місця на різних конкурсах, починаючи від Києва, закінчуючи державним українським рівнем, а також міжнародним. Окремо варто згадати яхт-клуб університету, який є постійним учасником регат на Дніпрі та Чорному морі.
В університеті надається велике значення художній самодіяльності та організації відпочинку. В Центрі культури і мистецтв працюють різноманітні студії і гуртки. Справжня гордість НАУ – це народний ансамбль танцю «Політ» та заслужений ансамбль танцю «Діти України», студентський театр «Екіпаж», народний оркестр духових інструментів. В Національному авіаційному університеті проходять щорічні фестивалі. Фестиваль першокурсників «Березневі паростки», фестиваль «Студентська весна». Це щорічний фестиваль, що розпочинається традиційно 1 квітня. НАУ запалює нові і нові співочі зірки, серед них талановита Лаліка. Почалось моє становлення в НАУ як артиста. У мене інститут дистанційного і заочного навчання. А направление – менеджмент. На протяжении 5 лет у нас было безумное количество концертов, всяких мероприятий, посещений в студенты, ну, в общем, всевозможных праздников, на которых я с удовольствием выступала. Тут очень много артистов училось, таких как Тина Кароль, Василий Бондарчук, Денис Барканов. Пишається університет і іншими своїми відомими випускниками. А це співачка Злата Огнєвіч, актриса Катерина Колєснік, телеведучі Тимур Мірошніченко і Ганна Стельмах. Нехай вашим життєвим кредо стане гасло нашого університету – жити, творити, перемагати. На окрему увагу заслуговують музеї Національного авіаційного університету. Наш музей має 40-річну історію свого розвитку. Музей створювався як музей історії цивільної авіації. У 1972 році музей було започатковано і відкрито міністром цивільної авіації бувшого Радянського Союзу. У 2001 році на базі нашого музею було започатковано Державний музей авіації, який розташований на території аеропорту Жуляни. А наш музей почав нову свою історію як музей історії нашого університету. Ми не забудемо побіг навчання в Альма-Матер, де вчили нас професори аж до зірок злітати. Ми не забудемо побіг свою студентську лаву, цей молодий чудовий світ сім'ям крилатим нау. Наша надія – це Україна, небо високе. Доля крилата, жити творить.